Доброго дня, мене звати Олег Туцишин. Сьогодні мова карантину. Ми залишаємося вдома і, напевно, є актуальні питання, як проводити вдома корисний час і як оплатити комунальні послуги. Давайте сьогодні поговоримо, як оплатити комунальні послуги онлайн. Перш за все, для того, щоб скористатись системою оплати комунальних послуг онлайн, нам треба використовувати таку сферу, як відповідні фінансові технології, які дозволяють нам купляти продукти в магазині через систему онлайн або дистанційної оплати, оплачувати комунальні послуги, придбавати квитки на різні види транспорту, переказувати кошти, отримувати пенсію, заробітну плату, робити інші оплати. Тому це є достатньо актуальне. Для того, щоб ми розібралися, як платити за комунальні послуги онлайн, давайте з'ясуємо, як це виглядає. Перш за все, нам треба зареєструвати свій особистий кабінет, друге, заповнити відповідну форму, верифікувати її, що дозволить нам мати в режимі онлайн доступ до нашого кабінету, де ми будемо подавати свої показники за використану електроенергію, спожитий газ, воду і так далі. І відповідно після цього здійснити оплату в формі онлайн. Про це давайте поговоримо більш детальніше, крок за кроком, як здійснювати цю оплату і як переходити з одного сайту на інший. Перш за все, для того, щоб здійснити оплату онлайн, нам треба зареєструвати свій особистий електронний кабінет. Свій особистий електронний кабінет, щоб нам зареєструвати, потрібно перейти за посиланням www.gazpostach.ua, це найпростіший спосіб, і ви в лівому вікні сайту появиться у вас особистий кабінет для розрахунків фізичних осіб. Якщо у вас немає його зареєстрованого, вам треба перейти за посиланням «Зареєструватись», і після цього вас переведе на реєстраційну форму. В реєстраційній формі вам треба вказати свій логін і пароль. Ви придумаєте той, який вам буде зручний. Вказати свою дійсну електронну адресу, на яку прийде підтвердження ваших особистих даних. Вказати пароль для входу в електронний кабінет. А далі свого будь-якої квитанції, якої ви оплачували попередньо за комунальні послуги, вибрати особовий рахунок. Особовий рахунок внести в відповідну картку і далі заповнити по реквізитах з випадаючого вікна свої всі реквізити. Це вулиця, адреса, місце проживання. Все дуже просто. І після того зареєструватись. Коли ви перейдете зареєструватись, вас перекине на свою електронну пошту. Треба буде зайти для того, щоб верифікувати електронний кабінет. І в посиланні, яке вас буде виділено, перейти за ним, що дасть можливість вам вносити відповідні показники в електронну систему. Вас зареєструє в електронній системі EBS, подача електронних показників за спожиті комунальні послуги. Перш за все, вам треба внести показники своїх лічильничків, далі подати показники. Ви знаєте, що показники подаються в кінці місяця, орієнтовно з 25 по перше число наступного місяця. І відповідно після цього, як ви це внесете, у вас з'являться нарахування. Нарахування відобразяться, так як на слайді показано, в числа орієнтовно після 15 місяця, і тоді ви можете перейти до оплати. Оплату можна здійснювати двома шляхами. Перший шлях – це з допомогою самого сайту EBS. Якщо ви перейдете на оплату, вас перекинуть на сервіс Privat24, де вам треба буде відмітити, які саме показники ви хочете оплатити, за які види послуг. І відповідно в кінці сайту, коли ви заповните всі ці показники, вам треба буде внести дані своєї електронної пластикової карти. Номер карти, CV-код, термін дії, і після того верифікувати відповідно оплату через даний сервіс. Я рекомендую інший варіант оплати через електронний банкінг. Якщо у вас зареєстрований електронний банкінг, зайдіть за посиланням свого електронного банкінгу. Ну, давайте візьмемо для прикладу розгляд Монобанку. Монобанк – це один з банків, який працює в системі онлайн, який має свій електронний кабінет. Запускаєте свій Монобанк, відповідно в правому кутку у вас з'являться платежі, нажимаєте на кнопочку платежі, вас перекинуть відповідно в меню, яке буде стосуватись самих оплати, вибираєте комуналка та інтернет, вас знову ж таки після вибору перекидає в вікно, яке треба ввести свою адресу, якщо вона зареєстрована, то ви просто її вибираєте і простим тапом нажимаєте, який саме вид комунальних платежів ви хочете оплатити, і в кінці нажимаєте оплатити. Після того, як ви це все оплатили, у вас з'явиться можливість сформувати електронну виписку. Електронна виписка, яка з'явиться в PDF-форматі, ви зможете зберегти для того, щоб
мати собі для підтвердження або роздрукувати, або в електронній формі, відповідно того, що ви оплатили за той чи інший вид комунальних послуг. Ну, надіюсь, що все зрозуміло, доволі просто і не складно. Залишайтесь вдома, побережіть себе, своїх рідних, будьте здорові і всього найкращого. До нових зустрічей!